Це Петра Рисклова, жіночка, Наталя. Вона знає. Трошки постаріла. Тільки 50 років вийшло. Время уходить. Ми от видавали всіх родичів, і я сказав, пойду пішки, а я її побачу, бо я Івана любив. Дуже добре був. А ви трохи розказуєте. Ну що? Цицилія, дай мав. Цицилія, приїжджай. Приїжджай. Один минут.